Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про те, як зараз працює транспорт на Дніпропетровщині. В нашій студії голова профспілки автомобілістів та автоперевізників Дніпра Михайло Тонконогий. Вітаю вас. Доброго дня. Михайло Тонконогий – голова профспілки автомобілістів і автоперевізників Дніпропетровщини, радник голови Соборної районної ради міста Дніпро. Має три вищі освіти – фахівець з міжнародних комунікацій, перекладач іноземних мов, магістр публічного управління, юрист. Громадський діяч – член експертної ради МІУ. Ініціатор створення проєкту прямого фідбеку між пасажирами і перевізниками Дніпра – міський транспортний чат. Неодружений, в активному пошуку. Улюблена страва – курка з яблуками. Хобі – музика, автоспорт. Михайло, ще вітаю вас. І перше питання. Зараз, звісно, в режимі карантину транспорт працює не в тому режимі, як працював до цього. Розкажіть, будь ласка, що ви, що ваша профспілка робить саме зараз? Як працює і в яких питаннях? Дивіться, насправді то для того, аби відповісти на питання, як працює профспілка, треба перш за все згадати взагалі, що таке профспілка і для чого вона, власне, створюється. Профспілка – це спілка працівників галузі, яка опікується галузі, опікується її розвитком, бо стабільний розвиток галузі, перш за все, це добробут, благополуччя і економічні блага для її учасників. Тому на сьогоднішній момент, оскільки завжди в поточному режимі профспілка займалася і займається поліпшенням соціально-економічних аспектів роботи галузі, захистом трудових прав водіїв, слюсарів, механіків, диспетчерів, неважливо, хто б це не був, це учасники галузі, і ми їх захищаємо в поточному режимі і захищаємо їхній добробут зараз. Яким чином ми це робимо зараз? Наша профспілка, оскільки має, скажімо так, велику впізнаваність в суспільстві, має великий соціальний вплив, на щастя, ми заробили це своїм авторитетом, своєю принциповою позицією по багатьох питаннях, і тому до нас дуже часто звертаються підприємства, великі і малі, з проханням організувати для них регулярні спеціальні перевезення співробітників. Ми контактуємо підприємства, які хочуть замовити перевезення з підприємствами-перевізниками. Наші спеціалісти зараз профспілкові самі шукають, більш того, ще замовників для підприємств-перевізників, аби перевізники могли не простоювати максимально, щоб максимальна кількість водіїв була задіяна в процесі регулярних спеціальних перевезень співробітників підприємств і отримувала і зарплатню, і відрахунки до бюджету робилися, і податки платилися, і підприємство могло вижити. На сьогоднішній момент у нас через нашу профспілку вже укладено більше ніж 400 договорів маленьких і великих, і через нашу профспілку, і за участю нашої профспілки, я підкреслюю і наголошую на тому, що ми жодним чином не є якимись спекулянтами, ми не беремо відсоток з цього. Ви як посередник. І ми не є посередниками. В тому справа, ми не приймаємо участь безпосередньо у роботі замовника з перевізником. Ми просто зводимо контакти, шукаємо цих людей, які готові замовити перевезення, зводимо їх з підприємствами-перевізниками і таким чином забезпечуємо водіїв роботою. А якщо водії забезпечені роботою, значить вони забезпечені зарплатнею. Якщо вони забезпечені зарплатнею, то вони будуть відраховувати нам внески. Все дуже-дуже просто, насправді. Бо профспілка існує і живе на внески простих працівників. Хто б що не казав про те, що там профспілки фінансують керівники підприємств і все таке, я можу чітко сказати, що прості водії, механіки, диспетчери, персонал
автотранспортних підприємств є членами нашої профспілки. Я скажу точно, що нема жодного директора підприємства, який був би членом профспілки. Це дуже цікаво. Взагалі, яка кількість членів профспілки вашої? Дивіться, відверто скажу, що зараз майже на 250 менше стало. Скільки точно я ще просто не встиг підрахувати. Ну, приблизно хоча б цифра. Станом на жовтень 2019 року, коли ми підраховували до Дня автомобіліста, це було 1717, щось таке. Я точної цифри не пам'ятаю, у мене все записано, всі анкети лежать, всі особові справи ведуться. Тому, в принципі, ці дані доступні. На жаль, більше 250 водіїв полишили, полишили роботу в галузі, полишили і це і диспетчери, знову ж таки, і механіки, і обслуговуючий персонал. Вони полишили роботу на автотранспортних підприємствах, або у пошуках кращої долі поїхали за кордон, або перепрофілювались, або деякі, от я знаю точно, там мінімум 10 чоловік, це ті, які пішли на пенсію, вони вже пенсійного віку були, і вони зрозуміли, що вони вже працювати неладні фізично за станом здоров'я. Які умови взагалі, щоб ви прийняли в спілку якогось водія? Треба бути працівником офіційно влаштованим на будь-якому автотранспортному підприємстві. Якщо на автотранспортному підприємстві є велика профспілкова організація, то це робиться через профспілкову ячейку. Да? Якщо там немає великої профспілкової організації, якщо вона не має статусу окремої ячейки, то це робиться через центральний апарат профспілки, пишеться заява, отримується профспілковий квиток. Власне, ми з радістю приймаємо всіх учасників нашої критично важливої, такої складної, але все ж таки дружньої галузі. Який внесок, щорічний чи щомісячний внесок за те, що ти є членом спілки? Щомісячний внесок становить 1% від заробітної плати, який отримує водій на руки. Зрозуміло. Тобто фіксованої цифри немає, це завжди відсоток. Так, це 1%. Частина з цих коштів залишається профспілковій ячейці, в якій, наприклад, велике підприємство має там свої якісь потреби по профінформуванню, по іншим якимось дрібним речам. Частина йде в центральний апарат профспілки, і ми, власне, з цих грошей навіть я отримую зарплату. У вас десь 1700 працівників, десь так приблизно ви сказали, приблизно. Працівників у вашій профспілці є членами. А скажіть, будь ласка, це який відсоток від загальної кількості водіїв, які працюють? Це приблизно кожен третій з половиною. Угу. От десь так. Тобто у нас працює на міських та приміських маршрутах і міжміських в рамках Дніпропетровської та Дніпропетровської області працює приблизно 4,5 тисячі водіїв, з них 1700, вже не 1700, десь близько 1500, може 1450. Я ж кажу, що ми порахуємо, у нас просто зараз нема часу, ми займаємось тим, що для існуючих членів профспілки шукаємо роботу. Скільки водіїв залишилось зараз без роботи на час дії карантину? Коли краще порахувати, скільки залишилось з роботою. Тоді давайте так рахувати. На сьогоднішній момент до управління патрульної поліції Дніпропетровської області надійшло близько 3200 заявок на регулярні спеціальні рейси під час карантину. Вони здійснюються, ці рейси, приблизно 1800-1900 автобусами. І, власне, за кермом цих 1900 автобусів сидять водії. Всі інші зараз без роботи. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ви організовуєте спецперевезення. Це лише для підприємств із критичною інфраструктурою, чи ні? Це для будь-яких підприємств, установ та організацій, які бажають, щоб їх співробітники, по-перше, працювали, щоб підприємство не зупинялося. По-друге, бажають, щоб вони безпечно, комфортно, надійно діставались на роботу. Ми вже в Фейсбуці шуткуємо, що це пропозиція для тих, хто втомився стояти в черзі за спецперепустками. Насправді, так, це сарказм, але питання в тому, що ті черги, які утворюються на кінцевих зупинках, та кількість незнайомих між собою людей, які їдуть в громадському транспорті, навіть по сидячих місцях,
Ми ж не знаємо, наприклад, да, як, наприклад, маски вони, який у них масочний режим. Можливо, цю маску, от я цю маску надягнув там 2 години тому, все, після ефіру я її вже зніму в машині, і після того, як вийду з машини, я одягну вже наступну. Але кожна людина відноситься по-різному. Але кожна людина, да. Але кожна людина відноситься по-різному, і ми не можемо гарантувати, що ця людина, яка їде поруч з вами в транспорті в масці, вона цю маску не носить 7-й день. Це добре, якщо там є марлева маска, яку там людина ввечері попрала, повісила на сушарку, зранку взяла і хоча б там цілий день в ній ходить. Або, наприклад, там її пшикає дезінфектором, да, санітайзером. Добре, але я особисто знаю, коли людину в одній і тій ж самій масці, вже засаленій, забрудненій, бачать, кондуктор тролейбуса підходить, каже, ну це постійний пасажир, наскільки я зрозумів з історії, яку мені оповіли, що кондуктор підходить, каже, ну ти ж цю маску, це та сама, він каже, да, це та сама, я вже її там 7-й чи 8-й день ношу. І вона не те, що не захищає, вона оточуючим передає ті бактерії, ті мікроби, ті віруси, які вона назбирала за ці 7 днів. Плюс вона підігрівається ще диханням людини. Тобто це, ну, скажімо так, сприятливе середовище для розповсюдження. Для розповсюдження таких бактерій. Тому якщо, ну, да, в кожному автобусі у нас термометри на вході, на виході, ну як хто хоче, да? Деякі підприємства водіям термометри навіть дають, щоб навіть в автобус людина з температурою не потрапляла. Але на прохідних підприємств 95-97% термометрами професійними, промисловими міряють температуру. Не дай Боже, щось підвищено відразу додому. Ну і плюс, якщо ти їдеш одним тим самим маршрутом, з одними і тими самими людьми, яких ти знаєш, з якими ти працюєш щодня, і коли людині погано, якщо ти її не знаєш, то ти можеш не відрізнити, що їй поганенько. А коли ти її знаєш, що коли їй кепсько, вона себе отак веде, отак почуває, а коли вона здорова, вона себе веде по-іншому. І коли ти бачиш її поведінку, бачиш її настрій, бачиш її самопочуття, ну, ти вже впізнаєш, що з нею щось не гаразд, і, можливо, ти сам, як свідомий співробітник, ти скажеш, ну, блін, ну, тобі ж треба дома сидіти. Да? І людина, люди самі, коли там щось, там, не дай Боже, якесь ОРВІ, якесь іще щось таке, люди самі в той автобус, в регулярний спеціальний, здебільшого не сідають. Бо вони знають, що їм все одно на вході у підприємство будуть міряти температуру. І навіть спочатку намагалися, знаєте, такі термометри, як в епіцентрі, такі малесенькі, там по 600, по 700 гривень вони коштують. Їх можна, коротше кажучи, обдурити парацетамолом. Тобто збили температуру і клацнуло, нібито немає. Ну, можна 36,9, 37 максимум, да? Тобто це в межах статистичної похибки. Зараз, ну, закупили підприємства, промислові термометри. Тобто підприємства облаштовані? Підприємства налаштувались на роботу, аби, дивіться, все дуже просто. Один заражений працівник – це потім заражена вся зміна. Це десятки, якщо не сотні, ну, не можу так пафосно говорити, що людських життів, але, можливо, у когось імунітету не стане, щоб побороти так, цей звісно, вірус. Так, звісно, це небезпека, тому тобто, да, тобто зараз, це небезпека, я так і розумію, зараз підприємства роблять все можливе для того, аби своїх співробітників убезпечити. Ми тобто, і водіям міряємо температуру. Тобто медична перевірка підсилена. Так. Тобто тепер вже, якщо людина наковталась парацетамолу або чогось іншого такого, що збиває температуру, там кислоти мефеномінової чи щось таке, вже оцей промисловий термометр його не обдурити. Якщо я ж кажу, що термометр оцей малесенький, який там світить таким маленьким лучиком, промінцем, його можна було ще так обдурити, промислові термометри вже не обдуриш. Вже навіть епіцентр сам для себе закупив, от охоронці стоять на вході, міряють температуру вже великим термометром, який має високий ступінь вірогідності своїх даних. Зрозуміло. Якими перевірками сам займається зараз ще профспілка ваша? Дивіться. До чого долучилися? Чи долучилися до перевірок на в'їзді у Дніпрі? Дивіться, сам по собі в'їзд в Дніпро – це суцільна фікція. В'їзд в Дніпро ніхто не закривав, ніхто не обмежував. Карантинні пости – це не є обмеження в'їзду.
Якщо ми кажемо, наприклад, про місто Першотравенськ, там, де є спалах коронавірусу зафіксований, то там зрозуміло, чому були якісь певні обмеження вжиті, і то це було вжито офіційними органами області, які мають на це відповідне право. Як би я не відносився до міської влади або обласної влади, я, як юрист за фахом, у мене є юридична освіта, я повинен давати чітку оцінку з юридичного боку, з юридичної точки зору, всім правочинам, які здійснюються. Тобто, на сьогоднішній момент рішення міської комісії не мають юридичної сили, тому виконувати їх ні поліція, ні Національна гвардія, ні інші підрозділи, які підпорядковуються, власне, Києву або області в оперативному порядку, вони їх, звісно ж, не виконували. Ну, тобто, жодних обмежень на в'їзд в місто не було. На сьогоднішній момент місто відкрите повністю, всі спокійно в'їжджають. Я про всяк випадок, коли тільки почув про це обмеження, ми сконтактувалися відразу із патрульною поліцією, із ВНП. Я уточнив офіційну позицію і видав її у себе в пості в Фейсбуці, що як мінімум регулярних спеціальних рейсів з районів області це точно не торкнеться. Тобто вони будуть проїжджати вільно. Це те, що для моєї галузі критично, я за це похвилювався відразу і уточнив офіційну позицію відомств і видав її, власне, уже в консолідованому вигляді зі своєю позицією, тому що моя позиція, що галузь має працювати. Якщо у нас є карантинні заходи, ми їх дотримуємось, суворо дотримуємось, ми узгоджуємо маршрути. Повірте мені, я майже кожного дня сиджу по пару-трійку годин з патрульною поліцією, я дивлюсь, як вони узгоджують, щоб вони немотивовано не відмовляли перевізникам в погодженні маршрутів. Ми разом з перевізниками на контакті виправляємо помилки, досилаємо документи, аби почати все ж таки якось, якнайшвидше легалізувати процес регулярних спеціальних перевезень на 100%. І я сподіваюся, що до понеділка ранку ми зробимо на 100% уже легальні регулярні спеціальні рейси, які курсують нашим містом і нашим примістом. З понеділка, знову ж таки, ми починаємо разом з патрульною поліцією, разом з Укртрансбезпекою, починаємо спільні відпрацювання тих людей, які будуть чхати на узгодження, чхати на закони і ми вже знаємо, що такі люди є. Це недобросовісні перевізники, які їздять під чорними прапорами. Цих перевізників чекає штраф від 17 до 170 тисяч гривень. І, можливе, ми будемо на цьому наполягати, позбавлення ліцензії. Навіть так. Тобто ви зараз вже знаєте цих порушників і будете разом з поліцією. Цих порушників, ми даємо їм до понеділка шанс виправитись. Навряд чи вони цим шансом скористаються, але так вже склалося, що ми не можемо не дати цей шанс, бо у нас фізично, я не можу висмикнути інспекторів патрульної поліції профільних, бо вони зайняті там своєю роботою. Да? Ми на наступний тиждень запланували собі, тобто сіли, провели нараду, туди-сюди, отак ми їдемо туди, от за таким маршрутом ми перевіряємо. У нас є інформація про пересування цих маршрутів нелегальних. От у нас, наприклад, є маршрут з Запоріжжя до Дніпра. Да, вони... Навіть так, і він працює? І він працює. Колись він працював спринтерами. Да, нелегально. Ми одного спринтера хапнули з патрульною поліцією, 17 тисяч виписали, і вони спринтери перекрили. Зараз вони возять віто, тобто до 8 осіб. На сьогоднішній момент ми і їх будемо теж ловити, бо це на сьогоднішній момент перевезення між містами, тим паче, коли, по-перше, це заборонено, це регулярні перевезення. У нас на стаціонарних постах уже працює система «Гарпун» нова. Вона чітко фіксує номери проїжджаючих транспортних засобів. Якщо ця машина помічена буде, вони реально виконують там до 20 відправлень на добу. Це просто, навіть може більше. Тобто ці машини їздять з шаленою швидкістю поміж місту. Траса нова, да, можна навіть з перевищенням, на жаль, вони цим користуються. І
їздять по декілька відправлень, кожна машина робить на день. Тобто перевозить людей. По-перше, ну, скажімо так, для чого-то це було зроблено, що заборонили всі легальні пасажирські перевезення? Навіть з вимірюванням температури, з усім іншим. Тобто, ну, якщо люди між собою не знайомі, вони їдуть з іншої області в іншу область, ну, грубо кажучи, вони, навіть якщо у них у самих вже є вірус, і він протікає безсимптомно, то вони завезуть його в іншу область, там з усіма поспілкуються, поручкаються, привітаються, десь щось там, каву якусь поп'ють, постоють, потеревенять з друзями, зі знайомими, і тут вже буде спалах коронавірусу. Так. Тобто для запобігання розповсюдженню цих, цих страшних наших вірусів, які нас сьогодні атакують, це все було зроблено. Так чому, перепрошую, всі дотримуються закону, всі нормальні люди дотримуються, всі звернули перевезення, стоять машини в парках, да, вони, це збитки, це шалені збитки, крім недоотриманого прибутку, це прямі збитки. Да, ну, дійсно великі. А тут я одна біла, стаю красивая. Ну, так же ж неможливо. Закон для всіх рівний, для когось рівнішим він бути не може. Так, звісно. І добре, що є такі перевірки, і що ви зараз відстежуєте, хто саме. Ну, це наше завдання як громадськості, як свідомої громадськості, по-перше. Це кожного громадянина стосується свідомого, який задіяний так чи інакше в якихось процесах побудови громадянського суспільства. Ну і плюс ми галузева професійна спілка, яка має слідкувати за тим, щоб в галузі все було спокійно. Знаєте, як було у класика, да, в нашій столовій, щоб було все нормально. Це точно. Да, оце ми маємо слідкувати за цим, і ми цим займаємось, власне. Це, знову ж таки, це, наші професійні обов'язки. Обов'язки, так, вірно. Да? Тобто наші члени галузі, вони від нас цього вимагають. І ми цим займаємось. Михайло, зараз дуже багато шириться фейків різних, так, і неправдивої інформації. Тож, наприклад, ви пишете у Фейсбуці, що хтось вам пише, хтось вас завжди запитує, що транспорт міста може зупинитись. Можливо, ви щось спростовуєте, мабуть, щось спростовуєте, можливо, ще якісь фейки зустрічали, розкажіть. Дивіться, ну, на рахунок зупинки транспорту, це було там десь тиждень чи півтора тому. Да, дійсно, мене дуже багато, мене буквально завалили і дзвінками, і повідомленнями. Ай-яй-яй, транспорт зупиниться, що нам робити? Ну, на щастя, міська влада знайшла рішення, хоч яке таке валке рішення, але знайшла запустити спеціальні маршрути. Знову ж таки, їх мало б бути більше, вони мали б ходити частіше. Оці черги великі ми бачили на фотографіях, на відео, коли 100-150 чоловік стоїть. Ну, не можуть фізично, там 9, 10, 12 машин, 15 машин на великому, наприклад, маршруті, фізично не можуть вивезти таку кількість бажаючих, які ви... Ну, знову ж таки, у нас 400 машин, і видали 140 тисяч, чи 140, чи 150 тисяч перепусток, і ще близько 100 тисяч людей можуть їздити за своїми посвідченнями. Це там прокуратура, МВД, СБУ. Так, робітники всі, критичної інфраструктури. Тобто, да, працівники зовсім критичної, скажімо так, інфраструктури. Да? Тобто, це чверть мільйона осіб, і на них всього 400 машин, це разом з трамваями і тролейбусами. Коли у нас випуск регулярний машин був на десь 680-700 тисяч пасажиропотоку. У нас був випуск 1700 автобусів різних класів і близько 450 одиниць рухомого складу трамваїв та тролейбусів. Ну, хтось там в системах, в щіпках їздить, да, наприклад, трамваї, але там реально працювало там, ну, 400-450 одиниць, якщо всі вагони порахувати. Тобто зараз дуже мало. Розумієте, тобто це дуже мало, їх має бути мінімум вдвічі більше. Тобто, да, окей, місто не за все ладне заплатити. Я сильно сумніваюсь, що хтось би не зміг заплатити ті самі 8, 9, 10 гривень за регулярний спеціальний маршрут, але перерахувати їх, не порушуючи законодавство, да, на підприємство, а підприємство перерахувало б перевізнику. І, в принципі, ну, можна зробити більше машин. Це, знову ж таки, це залежить від вольових рішень влади. Влада цим або не опікується, або їй зараз не до цього, або ми щось не знаємо.
Да? Але зараз, знаєте, саме передача цих грошей – це теж проблемно, мабуть. Тому що це може бути поширенням тієї ж інфекції. Так в тому то й справа, що гроші. Під час регулярних спеціальних перевезень гроші водій і пасажир не тримають в руках. Все відбувається за безготівковим розрахунком. Все відбувається за безготівковим розрахунком. Ну, от ми бачили, я перепрошую, це коли один... Це саме підприємство, Да, ми бачили один з перевізників, наш перевізник мрії Дніпробас, почав возити, ми ж це на другий день зупинили. Ми виписали два протоколи по... Ну, ми виписали разом з поліцією, виписали, приїхали, вони виписували по 17 тисяч гривень на водіїв за це самоуправство. Я сподіваюся, що ми в суді ще доведемо умисність, коли, в принципі, сам Куліков це не... скажімо так, він не заперечував це. Да, є відеодокази, є навіть його спроби виправдання. Я сподіваюся, що він заплатить по повній програмі 170 тисяч гривень. Я буду подавати позов до суду стосовно цього. По-друге, він мене назвав вимагателем. Тобто він звинуватив мене, що я вимагав в нього якісь гроші, щоб того не робити, ну, щоб не зупиняти його незаконну діяльність. Я натомість опублікував один скрін, у мене їх декілька є, там, де він мене провокував на те, щоб я назвав, скільки ж я грошей хочу, щоб покривати його незаконну діяльність. Так вже склалося, що в цьому місті я можу комусь не подобатись, мене можуть вважати негідником, якимось там, да, ну, дуже багато епітетів. Можна до мене, ну, з боку деяких осіб застосувати, але ніколи я не був злочинцем. Ми завжди діємо виключно в правовому полі. Я жодного разу не дозволю собі жодного вчинку, який порушував би закон. То ось, стосовно... Я так розумію, що з цим буде розбиратися суд. Так, з цим буде розбиратись поліція і суд. Я ще готую зараз, коли карантин закінчиться, це, в принципі, чекає позов про захист честі, гідності і ділової репутації до пана Кулікова за звинувачення в здирництві. Бо це насправді, ну, здирництво – це кримінальна стаття. І мене без рішення суду, без жодних доказів, яких, в принципі, немає, мене назвали злочинцем. Цим вони мою репутацію дуже-дуже сильно підмочили. Ну, скажімо так, вони так думають. Да, що це, я думаю, ви нам наступного разу розкажете. Буквально дві секундочки. Буде. Ви знаєте, що мені дуже цікаво? Я подивився, хто репостив активно допис Кулікова про те, що я здирник. І про те, який він теж одна біла стає красива. Там активно всякі проросійські сили, особисто керівник всеросійського якогось там духовного собору, тобто всякі сєпарські і проросійські організації активно репостили цього такого пана Кулікова. Мені, ну, відверто скажу, що якщо різна наволоч сєпарська і проросійська активно мене не любить, то мені від цього тільки краще. Ще одне маленьке питання, але дуже коротко. Ваші особисті поради, як залишатися спокійним і під час пандемії, коли новини стресові, звичайний перебіг життя змінюється? От буквально півхвилинки. Буквально півхвилинки. Найперше, не сприймати новини такими, як вони є, не сприймати паніку. Тобто не треба сприймати всю негативну інформацію, не треба сприймати близько до серця. Треба частіше дивитися мемчики про коронавірус, да, можна про інші аспекти нашого життя. Треба читати книжки, бажано класику, бажано позитивну, якісь вірші вчити, якісь пісні співати. І трохи перемикатися. Да, і трохи перемикатися з теми, власне, оцієї грузової, яка у нас зараз в повітрі знаходиться між нами, перемикатися на якісь позитивні речі, і тоді і карантин мене непомітно для психіки, непомітно швидко і легко. Дякую вам дуже, Михайло, за відповіді. Вам бажаю доброго здоров'я. І з вами була програма «Шах і мат». На все добре.